Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Ми продовжуємо наш марафон щодо того, як українці чинять опір цій жахливій російській агресії окупантам, які прийшли на нашу землю. І звісно, що на нашому радіо основний фронт – це духовний. З нами на зв'язку протоієрей Православної Церкви України Андрій Дудченко. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Господу Богу і слава Україні! Героям слава! Отже, ну що, вже 4-5 днів війни, і справді вже зараз час дуже швидко йде, з одного боку, з іншого він тягнеться, тому що ніхто не міг сказати, що стільки буде ще часу попереду, коли в перші 2-3 дні нам вбивали в голову, ну, передусім російська пропаганда, що знищить Україну просто за 2-3 доби. І тому триває цей опір. Скажіть, будь ласка, як особисто ви, можливо, змінилися за цей місяць протистояння? Можливо, ваше внутрішнє богослов'я зазнало змін? Ну, по-перше, хочу сказати, що для мене цей місяць ділиться на дві частини, приблизно рівні. Це одна частина, коли я жив в окупації, неподалік Гостомеля, біля аеропорту Гостомельського. А друга частина, коли вже я на вільній землі України, це в Києві, нашій столиці, і ця друга частина, ну, звісно, важко сказати, що воно довше сприймається, що коротше. Це два етапи, які так, знаєте, думаєш, буває таке, що чи то був сон, чи зараз воно сниться. Таке. Так що, звісно, більше внутрішньо, скажімо так, оформити в слова – це все не так просто. Я би сказав, що для мене особисто це досвід, коли питання про віру якраз виходило таке на перший план, тому що особливо це стосувалося того етапу, коли я перебував в окупації, і тоді було зрозуміло, що, ну, не можна ніяк, знаєте, ні в чому бути впевненим, крім Господа Бога. Ніколи так не молився, як тоді, як в цей час. І, знаєте, згадував, як моя бабуся, яка 1906 року народження була, яка пережила і Першу світову війну дитиною, потім Другу світову війну, і розповідала про різні історії, я був тоді ще маленький в дитинстві, про це, і вона була дуже віруючою людиною. І так я згадував, що, знаєте, скільки людей в ті часи з вірою проходили ці випробування. І тоді, коли ми там жили в підвалі, і вдень, і вночі, а над нами літали там різні, не знаю, там щось, міни, снаряди і все, що там може літати, то було зрозуміло, що, ну, тільки Господь може врятувати, тому що це з такої, знаєте, матеріалістичної, світської такої точки зору, це лотерея, прилетить, не прилетить, зайдуть, не зайдуть, і хто зайде, і з яким наміром зайде до тебе. Але ж я розумію, що, от, розумів так, що якщо ти Богові не довіришся, єдине, що може врятувати, це якщо Господь тебе врятує. А чи врятує Господь, теж ми не можемо від нього вимагати цього. Тому що, знаєте, на когось упала башта Силоамська, як то кажуть, не на самих грішних. Тому все в його руках, і якщо потрібно ще щось зробити далі в цьому житті, тут, на цій землі, в цьому світі, може, для нашої держави, для України, для церкви нашої, то якщо Господь захоче тебе лишити, що жити, і що ти можеш щось зробити ще, то ти залишишся. От з таким, якби, з такими думками, які, ну, втілювалися далі в слова, які звертав до Господа Бога, це і проходило. І тому, звісно, що, знаєте, ще важко аналізувати, що воно зараз, тому що ми в процесі, воно ще не закінчилося, і хто знає, що попереду у нас, у кожного з нас. Я розумію, що кожному з нас доводиться прожити свою долю, свої випробування. Вірю, що, так як сказано в Писанні, що Господь не посилає випробувань надміру, вище, як людина може перенести. Але знову ж таки, скільки людей переживають набагато страшніше. Знаєте, коли після цього приїхав в Київ, і перші дні так і в Києві, тут же тихо в Києві, порівняно з тим, як оце воно там
Це ж Гостомель, це якраз Ірпінь, Буча, Гостомель, це міста, які поруч знаходяться один до одного. І ми якраз за цим, якраз за аеропортом, тобто у нас стояла артилерія, у нас стояли якраз, ну не тільки в нас, і в сусідніх селах, і в нас стояли якраз ті там танки, і САУ, і різні там інші ці установки такі, звідки стріляли по Києву, і стріляють, там і гради, і міномети, і все таке, не знаю, що там, не дуже розбираюсь з цих всіх. І там було громко, а тут воно тихо, тут коли от сьогодні, там вчора, цілий день канонада за Києвом, але все одно от воно тихо. І перші там дні мене дуже так якби дивувало, а чому люди тут лякаються в Києві? Що взагалі, ну, от ідуть десь в сховище, да? Так? Але потім, да, от всі наступні, там, коли приходять новини, що один день, там, ніч, там в два будинки десь прилетіло, там в день кудись прилетіло, і теж розумієш, що ти, якби воно тихо, але ну, ніколи не знаєш, що куди прилетить і впаде наступний раз. Чи то уламок, чи то попадання. І тому, знову ж таки, все в руках Божих. Але потрібно жити, і не просто якби жити, а потрібно робити те, що належить. От на своєму місці, я так розумію, кожному із нас потрібно робити те, що належить робити. І працювати разом на перемогу. Кожен по-своєму. Хтось в Збройних силах, хтось як волонтер, хтось от, там лікар працює, моя дружина лікар, хтось як в церкві священник і слухає людей і може допомогти людям і втішити. І допомогти звернутися до Бога, власне, щоб людина знайшла свої слова в молитві до Бога. І так далі. Хтось хліб пече, хтось розвозить це, хтось годує, хтось і так далі. Абсолютно з вами погоджуюся. Отже, ось таким чином ви змогли, що називається, на своїй шкірі відчути ось цю сатанинську орду, по-другому і не назвеш. З одного боку, нікому не побажаєш, з другого боку, можливо, якимось містичним відчуттям ви змогли зрозуміти, а що це за сила така на нас суне, та, і взагалі, як їй протистояти? Чи були у вас відповідь на ці запитання? Ну, яка сила на нас суне? Це, ми знаємо, хто на нас суне. Тут це не є таємниця. Я людина, не скажу так, я не є містичного складу людини. Я більше такого, моє кредо – це вірити розумно. Колись ще в 99-му році ми з одним нашим парафіянином, тоді ще моїм другом, ми створили такий сайт, на якому Київ Ортодокс, на якому він досі працює, тільки зараз нема там особливо його оновлювати часу, kyivortodoks.org, то такий слоган на ньому я зробив, що для тих, хто прагне вірити розумно. Так що важко говорити про якусь містику. Зрозуміло, що ті, хто йдуть на нас війною, ті, хто йдуть брати чуже, вбивати, грабувати, ну, взагалі, от все те, що ми бачимо, це явно, ну, тут явно не, ну, явно, ну, від сатани, ну, від кого ще це може бути. Але, знаєте, буває навіть інколи так думаю, що може і сатана дивується всій тій, той злобі, злості, і тим такої от ненависті, падлючості, яку робить людина. Тому... Отже, чого ми ще не робимо? Кажуть, що Україна максимально мобілізована зараз для того, щоб чинити гідні опір, і маємо такі достатньо серйозні успіхи, якщо казати з точки зору опору військового. Наші Збройні Сили України роблять справжні дива щодо цієї відсічі, і багато хто з волонтерів цьому сприяє, і багато духовних отців задіяно в цьому спротиві, я про капеланів передусім. Ну і звісно, хто чинить кожного дня, відправляючи літургію і даючи слово вірянам, тобто все це становить такий серйозний захист духовний від цих орків. Але оскільки триває ця боротьба, значить, можливо, не всі інструментарії задіяні. Як ви вважаєте, які варто було б задіяти ще українцям інструментарії, можливо, не знаю, характеру такого національного єднання, чи, можливо, і духовного? Що думаєте з цього приводу?
Ну, можливо, не всі задіяні, знаєте, дійсно питання таке несподіване, скажімо так. Можливо, нам треба бути послідовними в цьому. Знаєте, хотілося б швидкого результату, а, знаєте, наш ворог сподівався на швидкий результат, як ми знаємо, захопити Київ там за 2 чи 3 доби, і цього не вийшло. І нам, звісно, хотілося б швидкого результату, але маємо налаштовуватися на марафон, а не на, якби, не те, що буде спринтерами, не на спринт. Тому що навіть якщо от, Україна буде, ну, раптом щось станеться, і Україна буде звільнена дуже швидко, раптом, все одно і розмінування, процес повернення на оці території, які були захоплені ворогом, які зруйновані міста, знищені житло багатьох людей. Потім, чи можна повернутися там на людям обробляти землю? Треба чекати, поки то все буде розміновано і так далі. Це все займе час, і нам потрібно, поки люди повернуться в Україну, знову ж таки, ті, хто виїхали, так, близько 4 мільйонів, як ми знаємо, виїхали. Це все займе час. Тому треба, знаєте, мені здається, нам розуміти, що, ну, це не на там тиждень, не на місяць, це все, і, ну, принаймні рік нам доведеться, ну, не знаю, там ніхто не знає скільки. Навіть якщо, скажімо, перемога там буде завтра, ну, наступний рік буде непростий, це зрозуміло. То потрібно на це налаштовуватися, що потрібна методична праця і в хорошому сенсі слова аскетизм, в тому сенсі, що певне обмеження, знаєте, як то кажуть, задовольняйся малим, якщо не можеш задовольнятися ще меншим. Я би сказав, що не просто задовольняйся, а ще знаходь в цьому радість, знаходь в цьому в кожен день за що Богові подякувати. Тому що в житті є багато прекрасних моментів, світлих, зараз навіть. Це є моменти, коли ми бачимо людяність серед тих ближніх своїх і можемо самі її проявляти, так? Не тільки сприймати від інших, а самі ділитися цим, бути ближніми для тих, хто поруч, ставитися перш за все по-людськи, бути чесними. Нам бракує, знаєте, такого моменту, що от ми багато зараз списуємо на, мені здається, так, в столиці, я бачу, на воєнний час. Це, знову ж таки, особливо стосується, от, коли повернувся в Київ. Для мене дуже характерною рисою людської поведінки є поведінка водіїв на дорогах. Вона була і до у нас цього, ну, ненормальна, скажімо так. І зараз, коли приблизно половина водіїв проїжджає на червоне світло і вважає, що це нормально. Ну, це, вибачте, це не є нормально. Якщо ми нехтуємо певними правилами, то ми будемо нехтувати, здавалося б, може, маленькими. То тоді людина буде нехтувати чимось більшим, як невірний в малому, він невірний і в великому. Так само, така річ, знаєте, от коли їхала колона, ми виїжджали з окупації, і колона кілька разів зупинялася, тому що були і блокпости з перевірками, були моменти, коли чекали когось ще. І під час таких зупинок інколи колону обганяли або назустріч їхали бронетехніка ворожа з цими з літерами ВІ. Вони там якраз літерами ВІ. І, звісно, що людям було так, ну, страшно було декому. Бо незрозуміло було, будуть стріляти, не будуть і так далі. І було таке, що з кінця колони хтось так раз-раз обганяє десь всередину, щоб стати. Ось так чисто, знаєте, як от люди себе поводять в пробках, буває. Обігнати там десь по сусідній смузі, щоб десь вклінитися. Ну, не можна так робити. Якщо людина так живе, на що вона розраховує якби далі? І з нею колись так поступлять? Не можна так робити. Ось це того, що нам бракує. Нам треба вчитися жити. От ми хочемо по-європейськи. Треба вже жити так, як ми. Якби, переїжджає людина в Європу, пересікає кордон Польщі, скажімо так, і зразу вміє в місті їздити там 50 км на годину, як там написано. А в нас чомусь не вміє. Ну, тому подібне. Тобто, бракує у нас цієї поваги до один до одного. Поваги до закону, а через це проявляється і повага один до одного. Це нам ще треба.
Отже, от я так особисто до себе скажу, що тривожить дуже те, що на цій війні вбивають і дітей, і пенсіонерів, мирних жителів всіх, і журналістів, і медиків вбивають, і найсвятіше, да, священників. От ми без розбору. Без розбору. Ми днями спілкувалися з речником ПЦУ Євстратієм Зареєм. Він розказує жахи, які там є. А в Чернігові це просто без сліз неможливо слухати реально. І він розказав про ситуацію зі священниками ПЦУ і казав, що трьох вбито, це вже підтверджено. Щось там два десятки не виходять на зв'язок, не зрозуміло, що з ними. Ну і також сьогодні, здається, ще одного отця полонили, так? І слава Богу, він вже на волі. От якраз я перед нашим зв'язком прочитав, що вже він, слава Богу, повернувся. Так, ну слава Богу. Коли ви читаєте, що вони без розбору навіть священників розстрілюють і вбивають, про що ви думаєте, отже? Про те, що ось такий є руський мір і взагалі війна, вона вже не дивиться на особи. Якраз от днями помер, позавчора помер від поранення, яке отримано було під час евакуації, отець Володимир Бормашев, протарій Московського патріархату з Ірпіня, який там служив багато років. Він в мене викладав, коли я вчився, був студентом в Київській духовній академії. Він був такого поглядів проросійських, але ну, прикро, от мені особисто ну, ніякого від того, тому що це людина. Це людина, це священник, може мати там, скажімо так, може не погоджуватися з певними поглядами, але от результат того руського міра, так би мовити, якого дехто прагнув, щоб він прийшов. От. Так, ну що ж, а витримаємо, отже, як вважаєте? Ось таке останнє запитання. Україна витримає ці всі випробування з честю і гідністю? Знаєте, я з перших днів був переконаний, зараз переконаний, що Україна, от коли не взяли Київ за три дні, Україна вже перемогла. Але питання перемоги такої вже остаточної, це перемога, це питання того, скільки потребуватиме це часу, перше, часу, а друге, якою ціною? Якою ціною ця перемога буде здобута? І поки ще немає відповіді на це питання, ми колись цю відповідь будемо знати. Тим не менш, знаєте, оскільки ми на боці правди, і згадуючи Авраама Лінкольна, колись його попросили, давайте, кажу, під час війни між північю і півднем, помолімося, щоб Бог був на нашому боці. А він каже, давайте краще будемо прагнути і молитися, щоб ми були на боці Бога. Тож, ми захищаємося, ми не нападаємо, нам не треба чужого. І тому, я думаю, я переконаний, що ми переможемо. І вже це видно, що ми переможемо. Питання тільки часу і ціни, яку ціну ми за цю перемогу заплатимо. Тому треба єднатися. Так, єднаємося, дякуємо. Отче, хай нас береже Господь і дякую вам за цікаву розмову. Дякую. Всього найкращого.